Шановні колеги депутати, шановні громадяни України, учора парламент прийняв дуже важливе рішення про скасування ганебного рішення парламенту попереднього про підвищення в кілька разів зарплат народних депутатів. Наша фракція голосувала за це рішення, ми вважаємо, що це було абсолютно недоречне рішення, особливо в нинішніх умовах, і таємно протягувати підвищення зарплат депутатів. Я знову звертаюсь до тих, хто це зробив. Паразити, ви підставили весь парламент, ви підставили кожного із своїх колег. Якщо вам не вистачає зарплати депутата, складіть депутатський мандат і йдіть займайтесь бізнесом. Якщо вам мало 17 тисяч гривень зарплати, а брать підставляти кожну фракцію, кожного депутата, причитають, зарплати вам не вистачає. Люди, які живуть на 1000 гривень пенсії і зарплати, їм вистачає, а вам по 17 тисяч не вистачає. Але це половина справи. Наступне. Учора ми ставили вимогу, наша фракція, фракція «Батьківщини», колеги із блоку Петра Порошенка, про скасування рішення уряду від липня місяця про підвищення зарплат членам Кабінету міністрів. На превеликий жаль, учора ви, пане Голово, не поставили на голосування нашу пропозицію. Тому я звертаюсь до вас. Ми вчора зареєстрували законопроект номер 5331. Звернення Верховної Ради України до Кабміну про скасування підвищення зарплат для членів Кабінету міністрів України. Я прошу вас, пане Голово, дати доручення негайно розглянути цей законопроект у комітеті, після 12-ї години винести до зали парламенту. І я переконаний, що 300 народних депутатів проголосують за скасування рішення уряду про підвищення зарплат урядовцям. Те саме стосується зарплат прокурорів і суддів. На прокуратуру на наступний рік на 2 мільярди гривень збільшують видатки. За що їм збільшувати видатки? Покажіть мені хоч одну справу, яку Луценко довів до кінця. Кілька місяців тому пов'язали Медяника, колишнього народного депутата, звинувачуючи його в сепаратизмі. Відсидів 3 місяці, тепер Луценко тишком-нишком його випустив за відсутністю складу злочину. Я питаю, а хто верне 3 місяці тюрми? Хто верне і відповідатиме за той піар, який Луценко проводить? Хапають людей ні за що, а потім випускають за відсутності вини. Винуватий Медяник хай сидить. Якщо не винуватий, на що ви його сажали? Тому я вимагаю 2 мільярди гривень, які передбачено збільшення на прокуратуру в наступному році, з прокуратури знять і відправити на підтримку тваринництва, щоб в українських селах були українські корови чорнорябі, а не прокурори бігали із мішками грошей. І останнє, пане Голово, наш законопроект... Дозвольте закінчити. Будь ласка, 30 секунд. Останнє, наш законопроект 4491 про надання безплатних ліків пенсіонерам. 400 тисяч людей померло в Україні минулого року, тому що не могли купити ліки. Ми вимагаємо прийняти закон і дати можливість пенсіонерам отримувати безплатні ліки. Дякую. Будь ласка, Мельничук Сергій Петрович.